тепловізору та Starlink передали зенітно-кулеметному батальйону області. Хто закупив обладнання? У селі Баверів Великогаївської громади попрощалися із захисником Степаном Гевком. Шестирічного кота Річарда, якого евакуювали з Маріуполя, зараз оглядають у тернопільській ветклініці. Зенітно-кулеметному батальйону, який формують на Тернопільщині, передали обладнання. Його закупили за гроші підприємців. Серед придбаного 5 пікапів, старлінки, зарядні станції, тепловізори, тепловізійні камери, біноклі, рації, планшети та мобільні телефони. Одне з підприємств, яке закупляло обладнання – молокозавод. Придбали тепловізори. Це прилад, який дає можливість вночі розпізнавати об'єкти по тепловому сліду. Тобто вони звернулися, ми, в принципі, знайшли постачальника і придбали таких приладів на 1,5 мільйона гривень. Придбали 30 штук. Долучився до збору грошей на забезпечення батальйону і благодійний фонд «Брат за брата до перемоги». Весь бізнес Тернополя донатили кошти, ми зібрали 1,575 мільйона коштів, закупили планшети, закупили смартфони, закупили турелі на кожен такий автомобіль. Обладнання цих автомобілів теж ми проплатили ці гроші. Командиром зенітно-кулеметного батальйону став підполковник Анатолій Роболь. Він розповів, які завдання виконуватиме цей батальйон. Він буде прикривати інфраструктуру критичну області. Тобто основне завдання батальйону – це боротьба з повітряними цілями. Визначений перелік майна, яким має бути обладнана кожна бойова одиниця. І згідно цього переліку були здійснені закупівлі. Як використовуватимуть закуплене обладнання, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласного терцентру комплектування Микола Бойко. Вроді би бінокль таке незначне, але воно в свій час сприяє візуальній виявленні раніше об'єкта, цілі якась військові, так само як тепловізійні камери, що десь вночі виявити радіостанції, тепловізори. Всі ці речі ніби незначні, але вони дуже сприяють виконанню завдань підрозділів, які будуть працювати в нашій області по знищенню військових цілей. Яка загальна вартість усього закупленого в обласній військовій адміністрації, не повідомили. На наше запитання, чи долучилася обласна військова адміністрація до закупівлі машин і обладнання, начальник ОВА Володимир Труш відповів так. Обласна військова адміністрація є координатором цієї роботи, плюс ми забезпечували, тобто це переїзд через кордон транспортних засобів, звернення до всіх волонтерів, які тут стоять зараз, донатів, так? Плюс ми використовуємо тісні співпраці з ТЦК для формування самого батальйону, кількості людей для вибору місця дислокації, приміщення. Ніби здається, що в цьому житті все заключено в грошах, повірте мені, насправді не тільки в грошах, а в тому самому вибори приміщення з забезпечення охорони цього приміщення, в доставці до об'єкту речей. Нагадаю, 2 листопада волонтери передали батальйону 22 пікапи. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У селі Баворів Великогаївської громади попрощалися із 41-річним захисником Степаном Гевком. Біля будинку чоловіка священики відправили панахиду. Віддати шану односельцю прийшов житель села Баворів Мирослав Дорош. Розповідає, до повномасштабного вторгнення Степан працював на різних роботах, зокрема, деякий час був лісником. У 2022 році чоловік пішов захищати Україну. Тут, як почалася війна, то він пішов добровольцем. Він мисливець старий, добре стріляє. Він з нашого колективу, ми разом ходили на полювання. Дуже добра людина, співчуває кожному, може допомогти в біді. Ну такий, ну, життєрадісний, в колективі дуже відповідальний. На похорон побратима прийшов Анатолій Радомський, заступник командира взводу, в якому служив Степан Гевко. Рядом були наші були савокопи, пройшли ми з ним, ну що сказати можу, боєць дуже хороший. Який нічого не боявся і все виконував свої обов'язки. Як повідомив офіцер Тернопільського районного центру комплектування Святослав Трущак, молодший сержант Степан Гевко служив радіотелефоністом польового вузла зв'язку, боєць захищав Україну на запорізькому напрямку. Загинув Степан Гевко 12 листопада.
Серед священиків, які відправляли панахиду, отець Ігор Кузяк. Каже, зі Степаном Гевком вони навчалися в одному класі Баворівської загальноосвітньої школи. Сиділи за одною партою. Він був завжди енергійний. І такий дружелюбний, виконав свій довг перед Україною, вірним був присязі, вірним кожному з нас, як друзів, однокласників. Завжди ми були такі єдині, хоча ми роз'їхалися по різних місцевостях, але завжди та любов ніколи не пропадає. Ми сьогодні похоронили тіло, а душа жива. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. У Шимківцях Парацької громади на Тернопільщині відкрили пам'ятну таблицю в честь військовослужбовця Якова Ратушняка. Розмістили її на стіні Шимковецької гімназії, де він навчався. Боєць помер 3 жовтня у госпіталі внаслідок поранення, отриманого при виконанні бойового завдання на Харківщині. 45-річний захисник служив старшим стрільцем-оператором стрілецької роти. Вшанувати пам'ять військовослужбовця прийшли рідні, друзі, школярі, педагоги. Класна керівниця Якова Галина Вавричук розповіла, яким їй запам'ятався загиблий боєць. За час навчання у школі запам'ятався слухняним, чуйним, спокійним, допитливим, врівноваженим. Завжди приходив на допомогу друзям. Працював у будівельній бригаді місцевого колгоспу. Допомагав односельчанам, хто цього потребував. Сестра Якова Ратушняка Алла розповідає, навіть у відпустці чоловік не забував про бойових побратимів. Спокійний, добрий, старався допомогти все, щось підказати. Пішов служити, прислужив рік, потім вже говорили за те, що він відпустку приїхав, він старався йти їхати до хлопців. Не, тут був, він таке був, як не на своєму місці, він хотів туди їхати. Житель Шимківець Андрій Уткін розповідає, з Яковом жили по сусідству. Яша був моїм другом. Лучшим другом, сусідом. У 2015 році його призвали на службу в АТО. Він прийшов і Харківщину, і був на Бахмутському напрямку. До меморіальної таблиці пам'яті Якова Ратушняка односельці поклали квіти. Нагадаю, у травні цього року відкрили пам'ятну таблицю на честь ще одного випускника Шимковецької гімназії Олега Похилінського. Тонну тютюну поліцейські вилучили під час обшуку удому в подружжя з Чортківщини. Його вартість приблизно 300 тисяч гривень, розповів старший слідчий в особливо важливих справах слідчого управління Нацполіції в Тернопільській області Андрій Ляхович. Правоохоронцями встановлено, що до вказаної схеми причетні жителі Мельниця-Подільської територіальної громади, а саме подружжя. Вони вирощували, подрібнювали, висушували тютюн. Вказану сировину збували через мережу інтернет. Кримінальне провадження здійснюється за частиною 1 статті 199, частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України. За цими статтями підозрюваним загрожує ув'язнення до 7 років та штраф понад 50 тисяч гривень, сказав Андрій Ляхович. Тетюль, привіт, мій зайця. Давай будемо щось смачненьке кушати з тобою, да? Да, ти мій хлюсь. Вставай, що лежиш, давай. Дивись, що я маю для тебе? Що я для тебе маю, дивись. Ти це любиш, давай, мізенька. Кітрічер з Маріуполя. Його виходжують у Тернопільській ветклініці. Власниця ветклініки Олена Дейнека каже, до них Річарда привезли у квітні 2022 року. Вся сім'я, вони довезли його до Тернополя чудом, тому що він був надзвичайно простужений, надзвичайно наляканий, надзвичайно знесилений. Крім того, що він особливий, тобто в нього ДЦП, в нього генетичні вади. Вони цього кота просто вивезли як основну цінність. На жаль, він не в дорозі захворів, тому що до Тернополя вони добиралися більше 8 діб. За словами Олени Дейнеки, власники Річарда поїхали в Сполучені Штати Америки та вирішили його приспати. Ми його присипляти не будемо, будемо пробувати його витягувати. І таким чином Річард залишився в нас. Тобто ми його витягнули реально, ми його поставили на лапи. І буквально зразу майже для нього знайшлася родина. Жінка теж переселенка, вона вирішила до себе його забрати. Проте вона не оцінила того, який догляд буде потрібний Річарду. І, на жаль, Річард майже вдруге до нас був повернений в складному стані. Іди, мій сладкий, іди сюди, іди, мій зайчик. Ось. Іди, мій зайчик, опеньки. Іди сюди.
Він мій красавчик. Олена розповідає, Річарду 6 років. Він шотландський весловухий кіт. Каже, раніше кіт на лапи не ставав, а зараз намагається ходити з її допомогою. Давай трошки ми з тобою пройдемося. Давай, я тебе притримую, а ти давай лапами трохи рухай. Давай. Вот. Молодець, Міхалюсій. Да? Дивися, на тебе всі дивляться. І веселка з Мурчиком. Дивись. Щоденно Річарду потрібен спеціалізований корм. Тобто ми чергуємо для нього корм для підтримки січової системи і для підтримки травлення. Тобто ми чергуємо корми між собою. Періодично в нього загострюється, у нього хронічний отит, тобто ми дивимося, в якому стані в нього вушка, тобто ми крапаємо ті вуха або даємо блокаду або окольчики для того, щоб він не зазнавав болей. Хоча б щось підтримати, щоб в нього не було сильного больового процесу. Бо коти від болі вони можуть, на жаль, загинути. Основне досягнення, що він живий, тому що йому ніхто не давав і тижня часу. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. Треба що зробити? Баскетбольний клуб «Тернопіль» готується до третього туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Команда майже два роки не брала участі в змаганнях чемпіонату. До повномасштабного вторгнення російських військ тернопільський клуб змагався у суперлізі. Зараз команда дитячо-юнацької спортивної школи «Тернопіль» – одна з наймолодших у чемпіонаті. Повернулася у професійний спорт, розповів гравець команди Богдан Баліцький. Ми поїхали в Чернівці, і там у нас було три гри. Ми три гри проіграли, потім приїхали, враження були не дуже добрі. Ми тренувалися, готувалися вже до Ужгорода, поїхали в Ужгород, у нас було дві гри там. Першу гру ми з Луцьком зіграли, виграли, і другу гру ми грали з Ужгородом, проіграли. Я, як капітан команди, хочу допомогти хлопцям виграти, хоча б в тройку лучших війти. 16-річний гравець команди Денис Шлапак розповів, після п'яти зіграних матчів команда на передостанньому четвертому місці в турнірній таблиці. Про суперників групи 1, в якій змагається команда з Тернополя, хлопець каже. Проти них важко грати, це як ніяк, у них більше досвіду, вони старші, фізично більш сильніші, але ну, ми стараємося вигравати, тому що для нас це ціль. У першому матчі сезону травмувався гравець команди з Тернополя Владислав Рижов. Чоловік грає за професійні команди з 2011 року. Зараз намагається допомогти юнакам покращити результати. Під час гри неправильно став на ногу, отримав травму. Нічого страшного, це спорт. Я вже такий досвід проходив. У нас так само збиралась молода команда в мене в Маріуполі. Тому для мене це не вперше. Цікаво, тому що... Два роки пропустили, досвіду ігрового не мали. Більшість гравців команди – вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, розповідає головний тренер баскетбольного клубу Віталій Харкавий. За його словами, головне завдання для хлопців – отримати досвід виступів на професійному рівні. З 12 гравців, яких ми беремо на тур, то 10 – це юнаки там 16, 17, 15 років. І двоє у нас є більш досвідчених ветеранів. Ну, якщо їх можна так назвати, там 20-21 рік, так, ну, ветерани відносні, але на рівні цих дітей вони все ж таки ветерани. Було прийнято рішення, що чемпіонат України по дітям грати – це круто, але треба рухатись вже ближче до дорослого баскетболу. Було прийнято рішення повернутися для початку у першу лігу, тобто дати дітям можливість розвиватися. Що буде далі, ну, складно сказати. Наступний, третій тур відбудеться в Тернополі. Матчі заплановані на 25, 26 та 27 листопада, каже Віталій Харкавий. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.